Софія навчається в 67-й школі з першого класу. Раніше спортзал, в якому заняття фізкультурою були тричі на тиждень, виглядав жахливо, розповідає школярка. Я дуже рада тому, що зробили наконец-то ремонт у нас в залі, тому що були не дуже умови для того, щоб займатися. До цього довго не було ремонту, але, в принципі, тут можна було б займатися. Но сейчас гораздо лучше. Батьки школярів непокоїлися за здоров'я дітей через пліснів у настінах спортзалу. Ремонт у шкільному спортзалі розпочали з вересня. Ми займалися в спортивному залі все время. Учебний процес не прерывался, даже когда зал требовал капітального ремонту. Ми ждали своєї очереди. Делался и косметический ремонт. Администрация школы помогала, делала все, что возможно было от нее. И вот в этом году сказали, что будет капитальный ремонт. Я очень довольна, потому что это дает детям возможность, это дает детям место для проведения спортивных игр, там, мероприятий, занятия спортом, возможность играть в волейбол, футбол, там, проводить время с пользой. І розвивати своє фізичне здоров'я. На ремонт спортзалу витратили понад 1 мільйон гривень з міського бюджету. У приміщенні повністю відновили стіни і підлогу. На черзі ремонт санвузлів. Ми зараз поступово, поетапно виконуємо деякі санвузли, які дозволено нам, не перериваючи освітній процес, виконувати. І наша задача десь до кінця травня місяця закінчити з санузлами, з усіма санузлами по цьому закладу і вже з травня приступити до ремонту їдальні. Наступного року коштом міського бюджету планують відремонтувати санвузли і їдальні у більш ніж 10 школах міста. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».